Опіки та наскрізні травми. Лікарі Дніпра щоденно рятують наших бійців, які отримали поранення, захищаючи Україну. Хлопців подекуди збирають буквально по частинах. Бойові історії від нашої Анастасії Вільхової. Микола родом з Києва. З 24 лютого разом зі своїм підрозділом захищав столицю. Коли рашистів вдалося вигнати, поїхали в Запорізьку область. Там довго боролися за одну з позицій. Там на протязі багато часу позиції переходили з рук в руки, вони були обстріляні ними. Ну, так в нас вийшло. Що там нам досталося? Рука осталася ціла, ну, дивом. Ну, вирвало все, що можна, всі там сосуди і так далі. І це операції було, я не знаю, 4-5, дуже багато. Понівечена рука вже потроху функціонує. І хоча на одужання ще потрібен час, позитиву чоловік не втрачає. Зараз, чесно кажучи, в мене таке от відчуття. Я чую пташок по-іншому. Сонце подимається, я його бачу. Ну, я відчуваю, що щось змінилося. У сусідній палаті лікується Богдан. У мирному житті чоловік – шахтар з 15-річним досвідом. Та 28 лютого його мобілізували до лав Збройних сил України. Переїхали на базу, в часі побули пару тиждень, потім, а після цього попав у рубежне. У рубежному ще пробув 10 днів і прилетіла міна прямо під ноги. Достали осколки в Лисичанське. В Бахмуті, як скажіть, як його просто з госпіталя в госпіталь переночував. Потім в Павлограді я пробув 3 тижні. Мені рану залічували. А сюди попав, здесь вже в больниці мені пересадили кожу і лоскут. На сухожилі. Ураження та опіки кінцівок – це найрозповсюдженіші поранення українських захисників у цій війні, зазначають дніпровські лікарі. Та завдяки відновленій хірургії уражені кінцівки намагаються не ампутувати, а рятувати, після чого руки та ноги продовжують функціонувати. У мене є питання взагалі врятувати життя чи не врятувати життя. І на сьогодні, завдяки тому, що контингент змінився, і нас все ж таки це більше молоді хлопці, в яких немає супутніх захворювань, які більш-менш сильні, здорові, то ті, що нас ходять з опіками, вони виживають майже всі, з іншими, з різними функціональними там змінами, але майже всі. Не вдається рятувати лише тих, в кого там є надзначний відсоток опіків, це 95, там 100% шкіри. Звичайно, таких ми врятувати вже не можемо. Попри травми та ушкодження, обидва бійці після реабілітації хочуть повернутися на передову, аби далі боронити нашу країну та гнати ворога з рідної землі. Анастасія Вільхова, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».